Наша мета. Мета – це користь для дитини. Ідея полягає в тому, що ми повинні перейти від школи, де напихають знаннями, до школи, де вчать знання застосовувати для вирішення власних життєвих і професійних проблем, а ще формують цінності. І от це можна зробити саме через такий інтегрований підхід. Ми збираємось наприкінці травня представляти якраз новий стандарт початкової школи. І там буде презентований саме інтегрований підхід. Для цього, щоб цей інтегрований підхід торкнувся всіх українських дітей в першому класі, 18-19 навчальному році, нам треба перенавчити 22 тисячі вчителів. Треба перенавчати вчителів і розмовляти з батьками. Ми намагаємося навіть зараз, коли дискутуємо саму цю концептуальну нову українську школу, говорити з широкою громадськістю, не тільки з вчителями. І що є дуже важливо, що повинні розуміти батьки? Ми будемо вчити табличку множення, але ми будемо вчити її в такий спосіб, щоб дитину це не знеохочувало до навчання. Сьогодні діти втрачають інтерес до школи вже в третьому класі. Якщо це колись було на рівні 6-7, то тепер вже в третьому класі дитина не хоче йти в школу. Є таке? Тому що ці діти сучасні, вони вже по-іншому сприймають інформацію. Як виглядає інтегрований підхід в початковій школі? Наприклад, у вас є тема «Моя школа» або «Планета Земля». І всі уроки, в нашому традиційному розумінні уроки, крутяться навколо цієї теми. Маючи наскрізну оцю тему дня, яка визначається, вони роблять свої проекти, наприклад, вивчають математичні дії саме на цьому прикладі, наприклад, читають тексти про школу, пишуть, наприклад, якусь свою казку саме на цю тему. І це сприяє цілісному сприйняттю світу.